Честь, що вкладати, ось це слово через шлунок, вкладати їжу, і що вкладати в шлунок, тому що це ключове, бо може йтися навіть зовсім не про їжу. Зараз розкажемо, що там в румунському аптеці-музеї вигадали, там розкрили рецепт старовинного приворотного зілля. Отже, в закладі, що розташовано у такому собі містечку Клуж-Напока, відвідувачам проводять майстер-класи зі створення любовного еліксиру. Він, за легендою, цей еліксир допомагає повернути романтику і зміцнити стосунки. Цей незвичайний захід покликаний повернути яскравість, так, у відносини між чоловіком і жінкою, або ж допомогти тим, хто поки лише шукає свою особливу другу половинку. Майстер-класи проводяться у лабораторіях музею, де кожен охочий може власноруч приготувати зілля. А тепер слухайте уважно, які ж інгредієнти у цього загадкового еліксиру. Вони дуже і дуже прості, навіть в кожному там українському магазині, в кожному українському супермаркеті їх можна знайти. Ну ось, а щоправда, яка кількість того чи іншого інгредієнту, тут не зазначають чорний рецепт, але слухайте, це чорний духмяний перець, кардамон і цукор. Все дуже просто. А процес приготування теж доволі простий. Отже, інгредієнти подрібнюються разом за допомогою спеціальної ступки і такого невеличкого макогончика, після чого змішується із невеликою кількістю вина. Щоправда, якого, сухого, солодкого, тут не сказано. І відвідувачі музею висловлюють захват від подібного незвичайного досвіду. Таким чином, аптека-музей у Румунії пропонує не тільки захопливе занурення в історію, але й можливість відчути себе справжнім алхіміком, приготувавши власний любовний еліксир.